Справжнім футбольним святом став матч другого кола в чемпіонаті Могилів-Подільського району у Серебрії. Місцевий Дністер після виїзної перемоги чотириденної давнини над Кукавським «Патріотом-2» приймав підопічних Мирослава Продана вже в рідних стінах. Команда «Патріот» дуже хороша команда. І ця команда дійсно достойна бути на високих місцях. Но ми за счет того, що у нас свої пацани, сам желання, бажання дуже велике. І за счет того, що тут граєте одні місцеві хлопці, за счет того, за счет своїх вболівальників, за счет нашого поля, я думаю, що переможе сильніший. Принциповість особистих взаємовідносин обох команд зумовила не лише високу увагу до матчу з боку як серебрічан, так і усіх вболівальників району. Хоч і на невеличкому і затишному стадіоні яблуко ніде було впасти. Від пекучого літнього сонця зайняти місця у затінку пощастило не усім. Разом з тим, ажіотаж навколо зустрічі виявився і у заміну суддівської бригади. Була домовленість із представником Серебрі, із федерацією, з головою, і з нами, що на цю гру міг вийти і я, і Коля Ючик міг судити. Ми прийняли рішення, хай судить нейтральний суддя. На сьогоднішній день приїхало 3 представника федерації футболу Вінницької області, одні з найкращих суддів, тому сьогодні все буде по грі. Сама ж гра, як і минулої середи, розпочалася за аналогічним сценарієм. Дністер на правах і фаворита, і господаря з перших хвилин задав у ній тон. Як і в Кукавці, рахунок у зустрічі було відкрито вже на початку матчу. Гості, незважаючи на неприємний для них початок та спеку, яка позначилася на активності обох колективів, не знітилися. Скориставшись до міри спокійним перебігом подій на полі, патріотівці відновили паритет під завісу першого тайму. У другому вже без Боднара та Підгаєцького господарі втратили центр. Плотніше в атаці заграли і гості. В цьому відрізку ігрового часу глядачі побачили лише один гол – дубль на рахунку Нарагана. Подальші спроби дністрян звести гру до нічиї успіхом не ознаменувалися. Таким чином «Патріот-2» реваншувався, взяв свої очки і Суготин. Втім, говорити про чиєсь впевнене лідерство у чемпіонаті поки що передчасно. Ну, я думаю, що гра була цікава. Ми повели рахунку, але, на жаль, пропустили 2 гола, які стали вирішальними. Ну, я думаю, що ще вся боротьба попереду. І все буде дуже хороша боротьба за перше, третє місце. Ну, відновлення, звичайно, 2 дні для рівня області, для району – це мало. Звичайно, хлопцям треба більше відпочивати. Ну, задоволені, перемогли, молодці. Ще, я вважаю, всі вболівальники погодяться, в першому таймі було залізне пенальті у воротах господарів. Ну, судді дещо там не побачили, чи один на себе розраховували, чи як, не знаю.